Володимир Зеленський звільнив депутата Федора Веніславського з посади представника президента у Верховній Раді. Відповідний наказ президент підписав сьогодні, і документ уже набув чинності. Веніславський обіймав цю посаду з вересня минулого року. Свою відставку нардеп прокоментував журналістам. Заявив, що його було звільнено з посади через особисту велику зайнятість, яка заважала виконувати повноваження. І що питання звільнення він обговорював із президентом кілька днів тому. Через погрози Орбана зірвати саміт ЄС очільник Євроради Шарль Мішель скоротить свій візит до Китаю, щоб повернутися до Брюсселя і продовжити обговорення подальших дій з лідерами. Всі згуртувавшись, прийнявши необхідні пакети і законопроєктів і виконавши рекомендації, то звичайно, що я дивлюсь на це досить оптимістично. Я не скажу, що це легкий був шлях, і нелегким він буде ще от буквально тиждень до цього саміту і рішення Європейської Ради, але зрештою, я думаю, що результат буде позитивним. Але ж от маємо такого сусіда, як Угорщина, який вимагає взагалі прибрати це питання про початок переговорів з Україною з порядку денного. Там кажуть, що за жодних обставин вони не дадуть ухвалити це рішення. І от ми бачимо, що угорці вмовляють і Андрій Єрмак нещодавно розмовляв, і Кая Калас буквально сьогодні, здається, і Бербок, Макрон, Шарль Мішель, всі. Це якось може допомогти? Чи, можливо, варто діяти вже не вмовляннями, а показати силу, наприклад, позбавити Угорщину права голосу за порушення основних цінностей ЄС? Чи, можливий такий варіант? Ну, давайте будемо з вами реалістами. Угорщину ніхто до саміту європейських країн не позбавить, я думаю, що права голосу. Я думаю, що з кожною країною, тим більше з нашим географічним сусідом, потрібно працювати, предметно працювати. Це те, що роблять наші дипломати, роблять наші політики, ну і, звичайно, що очільник нашої держави. І якщо у Угорщини були питання, вони їх обґрунтовували, насправді, там, питаннями нацменшинств, нацменшин угорських в Україні. От, я думаю, що це питання, парламент, у нас є ще законопроект про нацменшини, парламент його має проголосувати на найближчому засіданні, тоді просто не буде жодних аргументів юридичних, будь-яких у Угорщини блокувати вступ. Звичайно, що можливі якісь аргументи у Угорщини, які викликані там їх внутрішніми інтересами, скажімо так, і вигідністю співпраці, можливо, з Російською Федерацією, там, по певних економічних питаннях. Але давайте не забувати, що це питання не тільки України, це питання так само і самого Європейського Союзу. Їм варто продемонструвати, яке буде в них майбутнє. Чи всі країни будуть діяти спільно в інтересах всього і всієї європейської спільноти. І для цього і очільники Європейського Союзу, і очільники країн Європейського Союзу ведуть предметні перемовини, в тому числі з Угорщиною, і з очільником, з прем'єр-міністром Угорщини. І для них це також буде важливим питанням і показовим, яке, зрештою, буде майбутнє Європейського Союзу. Я все ж таки переконаний в тому, що от важливість майбутнього Європейського Союзу теж буде мати величезне значення для того, щоб все ж таки Угорщина не блокувала відкриття перемовного процесу з Україною. А Україна зі свого боку все, що потрібно, зробила вже і остаточно зніме будь-які питання, і буквально там прийнявши законопроект, який стосується нацменшин, ми про це вже, в принципі, офіційно повідомили. Я взагалі не бачу тут жодних проблем. До речі, щодо цього законопроекту про нацменшини, щодо нього є суперечки. Ми знаємо, що дотримання прав нацменшин, мовних прав, зокрема, це одна з вимог вступу до ЄС. Але деякі депутати кажуть, що цей законопроект звузить сферу застосування української мови. Чи є якісь гарантії, що цього не станеться? Дивіться, парламент тут діяв абсолютно виважено. Парламент просто взяв дзеркальний закон з Румунії, досвід, там, до речі, і Угорщини так само, країни Європейського Союзу, і імплементує такі самі дзеркальні мови. Тому говорити, що про будь-яку дискримінацію неможливо, тому що такі самі норми в країнах Європейського Союзу. Ну, тут вибиває будь-які
юридичні аргументи. Що стосується нашої української мови, то вона жодним чином не дискримінується цими мовами, цим законопроектом. А щодо нашої державної української мови, держава має її всіляко підтримувати, популяризувати. І я думаю, що особливо під час війни і так ті люди, які, можливо, недостатньо знали українську мову, просто для самоідентифікації себе з нашою державою, як частина боротьби за нашу незалежність, з радістю зараз навчаються. Особливо це стосується молоді. А коли молодь здебільшого знає, спілкується державною українською мовою, то, повірте, тут майбутнє української мови у нас абсолютно буде світле. Раніше ви казали, що дві ключові реформи на шляху до ЄС – це судова і антикорупційна. Як успіхи, як би ви оцінили їх у цих сферах? А можна я скажу навіть не своїми словами? Я скажу словами просто очільників Європейського Союзу. Вони використовували термін «вражаючі досягнення» в галузі судової реформи і антикорупційної реформи. Я абсолютно погоджуюся з цими оцінками. І, знаєте, ми здійснили по-справжньому імплементацію структурних, фундаментальних реформ, які вплинуть на розвиток нашої судової системи. От президент сказав в Лондоні на конференції, Україна буде асоціюватися зі справедливим судом, так само, як зараз вона асоціюється зі справедливістю. І повірте, це буде. Так що в судовій реформі у нас є оцінки наших партнерів. Я думаю, що оці системні реформи в частині і доброчесності суддів, і в частині притягнення до відповідальності. І зараз ми підготували законопроект про нові умови добору на посаду суддів. Дасть свій ефект, і люди це так само відчують, наші мільйони наших громадян, які звертаються до суду в ті районні суди в першій інстанції, і вони це будуть відчувати. І знаєте, я би ще що хотів сказати, що взагалі, Якщо можна, дуже швидко, бо буквально 10 секунд лишається. Дуже швидко. Чому для нас важливе відкриття перемовного процесу з огляду на реформи? Це гарантія того, що ми вже не звернемо з процесів реформування. Ми будемо в тісній співпраці, за нами будуть стежити, в тому числі з Європейського Союзу. Це важливо для наших громадян. Дуже вам дякую. Я нагадаю, це був Денис Маслов, голова парламентського комітету з питань правової політики.